Найбільше про бюджетні видатки та голосування. За кошторис розпитаю голову бюджетного комітету парламенту, народну депутатку Роксолану Підласу. Пані Роксолано, вітаю вас, добрий вечір. Доброго вечора. Отже, які основні пріоритети закладено у проєкті бюджету на наступний рік і як вони відповідають на актуальні виклики, з якими, звісно, стикається наша країна? Я думаю, що треба почати з того, що до повномасштабного вторгнення державний бюджет достатньо зверхньо називали бюджетом проїдання. Незважаючи на те, як хто був при владі, всі ці роки було однаково, тому що основною статтею видатків завжди були соціальні виплати. З початком повномасштабного вторгнення ситуація кардинально змінилася, і на перший план, звісно, вийшли оборонні видатки. В 2025 році єдиним і основним пріоритетом державного бюджету залишаються потреби оборони. Майже 2,2 трильйони гривень будуть спрямовані на сектор безпеки і оборони і на забезпечення видатків, які потребує наше військо. Далі з великим відривом по розміру видатків ідуть дві категорії. Це соціальні виплати та обслуговування державного боргу. Це, на жаль, наша реальність, з якою ми зараз стикаємося, тому що ви знаєте, що усі військові видатки фінансуються з власних ресурсів, тобто з податків, митних платежів і так далі. А усі невійськові, гуманітарні, соціальні видатки фінансуються коштом міжнародних партнерів, які ми як отримуємо у вигляді безповоротної допомоги, так і у вигляді кредитів. І ось ці кредити ми повинні потім обслуговувати, тому на такі високі позиції виходить стаття обслуговування державного боргу. Скажіть, будь ласка, які заходи передбачені в бюджеті для підтримки економіки, зокрема малого, середнього бізнесу? Загалом на 2025 рік уряд передбачив майже 29 мільярдів гривень на підтримку бізнесу. Найбільша програма, яка вже кілька років у нас працює, це програма 579. Вона функціонує в рамках фонду розвитку підприємництва для надання пільгових кредитів малому та середньому бізнесу. На неї в 2025 році планується витратити 18 мільярдів гривень, так само, як і в цьому році. Також буде продовжувати діяти фонд розвитку інновацій в розмірі 3 мільярди гривень. Буде продовжуватися підтримка фермерських господарств в розмірі 5 мільярдів гривень. Але Рада доручила уряду все ж таки переглянути видатки на підтримку бізнесу в сторону збільшення. Зокрема, в першу чергу мова йде про сільськогосподарських виробників і фермерів. І це, як, наприклад, програми розвитку тваринництва, які ми рекомендуємо уряду відновити в державному бюджеті. Так і, наприклад, принаймні 2 мільярди гривень ми рекомендуємо закласти на гуманітарне розмінування, тому що заміновані посівні площі залишаються однією з найбільших проблем українських аграріїв на півдні України, наприклад. Якщо говорити про скорочення, то на 50 мільярдів гривень передбачено скорочення соціальних видатків. І хочу запитати, а як у бюджеті враховані взагалі потреби соціальної сфери, які суми передбачено взагалі на фінансування освіти, охорони здоров'я, пенсій, соціальних виплат? Давайте почнемо з соціальних видатків. У 25-му році ми передбачили 419 мільярдів гривень на соціальні виплати. І тут я хочу звернути увагу наших телеглядачів на те, що будь-яке зменшення соціальних видатків, про які ви можете чути в новинах або по телебаченню, це суто бухгалтерські проводки між урядом і державним бюджетом. До прикладу, чому на таку величезну суму, як нам здається, близько 40 мільярдів гривень, зменшені видатки на соціальні виплати? В першу чергу це відбувається тому, що пенсійний фонд стає бездефіцитним вперше за кілька десятків років. Пенсійний фонд, як ви всі знаєте, отримує власні надходження,
надходження від єдиного соціального внеску, і фактично з нього виплачуються пенсії. В умовах, коли у нас постійно зростає кількість військовослужбовців і, відповідно, обсяги ЄСВ, які держава сплачує за військовослужбовців пенсійному фонду, ми розуміємо, що пенсійний фонд потребує набагато менших дотацій і не потребуватиме покриття дефіциту з державного бюджету, яке завжди у нас було присутнє і завжди зараховувалося до соціальних видатків. При цьому всьому виплати, які отримує конкретна людина, вони не встановлюються бюджетом і на наступний рік, наскільки мені відомо, не планується жодне зменшення цих виплат. Щодо доходів, які джерела доходів передбачено в бюджеті на наступний рік? У нас основні статті доходів не змінюються вже багато років. Це податки і митні збори. Якщо говорити конкретно по категоріям податків, то найбільше приносить в державний бюджет податок на додану вартість, ПДВ. Імпортне і внутрішнє ПДВ складе в 2025 році близько 912 мільярдів гривень. На другому місці в нас традиційно податок на доходи фізичних осіб, це 354 мільярди гривень. І далі за ним ідуть акцизи, імпортні і внутрішні акцизи в розмірі десь близько 247 мільярдів гривень. Я тут свідомо не говорю про запозичення внутрішні і зовнішні, хоча вони, по суті, є найбільшими статтями надходжень державного бюджету, але в класичному розумінні і в бюджетній класифікації вони не є доходами. Але справедливо буду говорити, що близько 38 мільярдів доларів ми плануємо отримати в якості допомоги від західних країн. І це будуть як безповоротна допомога, так і кредитні гроші. Скажіть, будь ласка, а як проєкт бюджету враховує необхідність відбудови інфраструктури, ясна річ, зруйнованої внаслідок війни? Які, можливо, програми фінансування передбачені для цього? Ну, якщо чесно, поки що видатки на будівництво будь-якого характеру дуже скромні, тому що є загальне розуміння, що всі вільні ресурси потрібно спрямовувати на потреби оборони. Ось, наприклад, навіть уряд пропонував відновити в проєкті державного бюджету видатки на дорожній фонд, в рамках якого відновлюються дороги і будуються нові дороги. Але народні депутати все ж таки, і я особисто теж наполягаємо на тому, що ці 43 мільярди гривень, які мають надійти від акцизів на пальне, від ввізного мита, і навіть від штрафів за порушення правил дорожнього руху, вони все ж таки мають бути всі спрямовані як власні ресурси на потреби оборони. А будівництво ми все ж таки можемо відкласти на після перемоги. Єдина програма, яку ми рекомендуємо уряду залишити і розширювати, це програма компенсації за знищене та пошкоджене житло для українців, тому що це дуже важливо, це програма, яка має соціальну місію і не є як такою інфраструктурною програмою, тому що ми видаємо компенсацію людям на руки за ці за зруйноване і пошкоджене житло, і вони самі розпоряджаються цими грошима. Пані Роксолано, скажіть, будь ласка, от які пункти, цікаво дізнатися, якщо можна, звісно, про це говорити, які пункти бюджету викликають найбільше суперечностей серед народних депутатів? Народні депутати – це зріз суспільства. Звичайно, ми обговорюємо те, що люди обговорюють в телеграм-каналах і в соціальних мережах. І я думаю, що найбільш дискусійна і скандальна норма – це пропозиція уряду підняти зарплати прокурорам. Ви знаєте, що пропонувалося підвищити розрахунковий прожитковий мінімум, який використовується для обрахунку зарплат прокурорів з 1600 гривень до 2102 гривень. І, на щастя, депутати сказали категоричне ні цьому підвищенню. 242 депутати проголосували про те, що щоб прибрати цю правку з державного бюджету. І зараз можна вже говорити, що цього підвищення не буде.
Пані Роксолано, я вам дуже дякую за ваш час і за цю коротку розмову. Це Роксолана Підласа, народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Дякую вам. Гарного вечора. Дякую. Все добре.